Вибиті шибки, дірки у стінах та розтрощені дахи. Широківська громада на Дніпропетровщині живе під постійними ворожими обстрілами, бо населений пункт межує з Херсонською областю, де тривають активні бойові дії. Зараз там пошкоджено за 30 будинків, з них 6 потребують капремонту. Але люди налаштовані оптимістично, переконані, тільки но переможемо ворога, все швидко відбудуємо. Як люди живуть за 1,5 кілометри від фронту? Далі в нашому сюжеті. Найшли в сусіді ось сараї, що осталося від нього. Бачите, який? Ну, а в мене він вийшов, по разним кусочкам порозлітався. А в нього він був застрявший, не розривався повністю. Таке руське щастя нам прийшло. Такі уламки у Шестерні, одному з населених пунктів Широківської громади, всюди. І ще більше дірок від них у стінах будинків, дахах, полях та в мережах газопостачання, розповідають місцеві жителі. З подвір'я пана Василя через річку видно сусіднє село на Херсонщині. Там він народився, але зараз не часто дивиться у той бік, бо нині мешкає з родиною у Кривому Розі. Каже, цей переїзд на початку війни врятував їхнє життя. Снаряди градів двічі прилітали в його двір, зруйнували частину будинку. Вибухова хвиля винесла шибки, а осколки посікли ще кілька будівель на подвір'ї. Перший раз прилетіло сюди. Тут в мене було вікно пластикове. Ну, стіна. От бачите, все воно вибило. Вибило двері. Туди на котельню вибило двері, вхідні двері вибило. Ну, видно. Ну, а це ось другий приліт. Вбило асфальт, всю кришу. А це сусідня Ганівка. У селі залишилося зо 20 людей, серед них і пан Микола. Ворожий град зруйнував дах його будинку, але попри це чоловік зберіг оптимізм. Сміючись, розповідає, має тепер 2 квартири. У домі спить, коли сонячно, а в непошкодженій стайні, де облаштував ліжко, коли дощить. А ще показує шолом танкіста. Каже, одягає його, коли вкладається спати, щоб не чути пострілів. У ньому ж працює на городі. Якщо тут гукнуло і туди полетіло, значить можна ще полоти. Картошку садить. Якщо вітіля гукнуло, то треба кидати усе і десь ховати. Частина селян Широківської громади виїхала в безпечніші місця. Хто залишився, опікується покинутими чотирилапами та садять городи. Лінія фронту за 1,5 кілометра, просто за річкою. Люди, зізнаються, практично звикли до безперервних обстрілів. А ще вірять в українських захисників. Військовослужбовець Олександр захищає Україну з 2014-го. Говорить, завдання ЗСУ – стримувати окупантів та поступово звільняти українські території від ворога. Характер бойових дій стабільний, я можу сказати, що він ніяк не змінюється. Противник продовжує наносити масивні артилерійські удари, а також є спроби перейти в атаку та прорвати оборонні позиції наших підрозділів. Я не можу сказати, що це позиційна боротьба, так як і наші війська, так і противник старається просунутися вперед і зайняти нові рубежі для того, щоб зайняти більш вигідні позиції. Проте не лише щоденні обстріли – загроза для місцевих. Велика небезпека – касети від заборонених смерчів та ураганів. У громаді повсякчас працюють вибухотехніки, розміновуючи поля, дороги та подвір'я. Тут в основному прилітали гради, які детонували і зривалися, то вони не потрібно розмінувати. А на ту сторону прилітали смерч, ураган, ці касетні заборонені, то там вже розмінували хлопці. Наразі у Широківській громаді через обстріли пошкоджено понад 30 будинків. Частина з них потребує перебудови. Але люди вірять, ми переможемо і все відбудуємо. Одностайні з ними і військові. Настрій оптимістичний. Хлопці заряджені позитивом, кажуть, що перемогу будемо святкувати в Криму. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».